14 березня військово-повітряні сили США виступили із заявою, у якій повідомили, що російський винищувач Су-27 під час перехоплення пошкодив над Чорним морем американський розвідувально-ударний БПЛА «Ріпер», внаслідок чого безпілотник довелося затопити. The New York Times з посиланням на власні джерела повідомляє, що інцидент стався приблизно в 120 кілометрах на південний захід від Криму. Крім того, безпілотник виконував рутинні операції в міжнародному повітряному просторі та не був озброєний. У заяві командування сил США йдеться, що перед зіткненням Су-27 кілька разів скидали паливо на безпілотник і прилітали перед ним у нерозважливий, екологічно небезпечний і непрофесійний спосіб. Цей інцидент демонструє не лише брак компетентності, але й небезпечність і непрофесіоналізм. У відповідь Міністерство оборони Росії заявило, що їхні винищувачі не мають жодного стосунку до падіння американського безпілотника. А ще він наблизився до анексованого Криму і летів із порушеннями. У Інституті вивчення війни вважають, що інцидент з американським безпілотником не стане причиною прямого конфлікту між США і Росією. Адже війська Російської Федерації десятиліттями на численних театрах використовували тактику залякування щодо американських і союзних літаків та суден, що в свою чергу не призводило до конфліктів.